Різдво Христове – велике світле свято, на яке з нетерпінням чекають вірники кожного року. Про символізм цього свята та про традиції його святкування поговоримо сьогодні в програмі. Наш сьогоднішній співрозмовник – високопресвященніший Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський. Вітаю вас. Дякую. Різдво Христове вважають найбільшим святом у році. Чи дійсно, чи це так? Тому що є багато інших свят, таких як Великдень, Трійця, Преображення, Здвиження. Чому саме Різдво вірники вважають найбільшим? Чи не можна так вважати, що це найбільше свято в році? Взагалі масово святкується всіми вірниками свята – це Пасха, Різдво. Коли люди збираються додому, сімейний праздник такий, і всі відвідують богослуження, як правильно, кожна людина обов'язково ці свята або обителі, або храми відвідує. Але в церкві є 12 свят, 12 свята. Різдво входить в 12 свято. Пасха не входить, тому що в піснопіннях на саму Пасху Христу говориться, це праздник із праздників, торжество із торжеств. Саме Пасха Христова дарувала людям вічне життя. Господь родився, жив серед нас, дарував нам божественне откровення, Євангеліє, був розп'ятий, погребений і воскресший в третій день Пописання, як ми говоримо, молитвою вірою. Тому Пасха не входить навіть в це 12-ті ці всі праздники, які ми з вами святкуємо. Тому вона є вище всіх свят. Але Різдво – це початок, це є фундамент. Господь родився для того, щоб виконати свою місію – спасти нас від гріха, прокляття та смерті. Так говорить нам Святе Письмо. І тому сам початок, він є радісний. Людство лікує, людство радується про те, що Господь воплотився і жив серед нас, і дарував нам божественне Євангеліє, життя по якому дає людині можливість наслідувати вічне блаженство, жити со Христом. Чому так важлива підготовка до Різдва? Ось цей піст, духовне очищення. Якщо якесь торжество, то до нього взагалі завжди готуються люди. Традиційно в церкві перед великими святами, важливими, які не просто ми згадуємо якусь подію, але в першу чергу ці події Різдва Христового в контексті сьогоднішнього праздника, ми говоримо про те, що людству це свято принесло, тобто спасіння безсмертне наших душ. З того моменту ми почали іменуватися чадами Божими, дітьми Божими. І тому для того, щоб ми могли підготуватися зустрічі з Христом Спасителем, обов'язково треба піст, щоб ми могли очистити свою душу. Адже для когось вперше прозвучить тропа Різдва Христового, хтось вперше заспіває колядку, хтось вперше може приступити порог храма, хтось вперше, багато чувши про Христа, сприйме його, свою душу, своє серце для того, щоб жити завжди со Христом. Якщо людина вкусила мед, вона буде знати, що мед солодкий. Якщо весь світ буде говорити, що мед гіркий, кислий, солений або інакший, людина буде знати, що він тільки солодкий. Так от людина, якщо познала Христа, який родився в її душі, в її серці, вона буде ціле життя знати ту благодать і ту силу, і ту солодкість спілкування з Богом, яку вона відчула, коли Господь перстом своїм коснувся серця людини. Чи рівні всі вірники для церкви? Тобто та людина, яка тримала піст, яка готувалась до Різдва, так само може прийти до церкви, як та, яка не готувалась? Дуже цікавий є вислів святителя Іоанна Златоуста, відомого святого нашої святої церкви, яке читається обов'язково на Пасху, де призивається людей, ті, що постримали, ті, що не тримали, тому що Бог любить всіх без винятку. Звичайно, церква призиває для того, щоб ми могли приготувати душу зустріч з Христом. Дивіться, от цікавий момент. Ті самі піснопіння, ті самі коляди, ті самі богослужбові тексти, але кожен рік вони сприймаються по-інакшому. От священники більшість знають всіх на пам'ять, і крім колядок, то, звичайно, і кожна людина знає. Але маю на увазі зараз
ті топорі, кондаки, тексти, ірмоси, або ну, то, що називається в церкві богослужбовим текстом. Але кожен рік сприймається по-інакшому. Таке уявлення, що Христос сьогодні родився, що Він сьогодні якось по-особому відчуває серце спілкування з Христом Спасителем. Мені здається, що в першу чергу це залежить від підготовки тої зустрічі з Христом, про піст і молитву, очищення душі, сповідь, причастя, про яке ми зараз говоримо. І, напевно, людина, я не хочу сказати старіє, дорослішає. Якщо на людині 70-80 років, не старіє, дорослішає. І сприйняття світу, і сприйняття Бога, сприйняття Боже відношення до самої людини, воно міняється з кожним роком. Залишається воно стабільно вірою во Христа, любов'ю до Бога, надією на Його милосердя, але по-інакшому сприймається в деяких аспектах життя індивідуально кожної людини. Тобто проповідь священника змінюється кожного року. Цього року вона буде трошки іншою у зв'язку з початком пандемії. Ви знаєте, кожен рік щось нам Господь дає нове. Деколи не Господь дає нове, тому що Бог дарував нам свободу. Ми не роботи. Бог дарував нам, щоб ми самі вибрали, по якому путі ми маємо йти. Або ми будемо по світлому путі йти, це воля людини на то. Або навпаки, йти по широкому путі, яке приведе далеко не в позитивні місця, скажімо так м'яко, там, де, на превеликий жаль, погибають душі людей. А треба знати і пам'ятати про це, що Бог всім хоче спастися. Знаєте, от ми маємо таке милосердя Господнє. Господь говорить, що немає людини, яка жила би не согрішила. Але цікаво те, що нема гріха, побіждаючи, чоловіколюбія Боже, всі гріхи Бог прощає. І дуже цікаво, знаєте, деколи часто порівнюю небо, Бога, з дзеркалом. Все, що людина зробила тут на землі, відображається в точності на небесах. Зробили ми добро, відображається на небесах. Зробили зло, відображається на небесах. Але є одне дно. Добро ніколи не стирається. Воно завжди залишається там, записано в книгі життя в Божественному серці. А от недобрі наші вчинки, вони стираються виправленням свого життя, покаянням, сповіддю. І тоді людина має можливість на страшному суді, щоб ті гріхи, яких ми покаялися, не помянулися всемогутнім Богом. Якщо говорити про символізм цього свята, для чого народився Ісус Христос? Для чого Бог нам послав Сина Божого на землю? Відповідь дає колядка, щоб спасти люд свій весь. Справа в тому, що все людство перед Різдвом Христовим мало дуже такий важкий духовний стан. Наприклад, древні філософи говорять про те, що людина зайшла в тупік. І сама по собі будь-якими людськими факторами і діями не могла вийти з цього тупіка. Деякі відомі філософи говорили про те, що життя воно не має сенсу ніякого, і самогубство є єдиним моментом, суїцид, коли людина може позбавитися цього мрачного, страшного душевного стану. І уявіть собі, приходить Месія, приходить Христос, приходить той, кого чекали. Парадокс. Не спізнали, не побачили, не сприйняли. Діву Марію не прийняли ні в одному домі, бачучи її стан. Але печера і ті, хто там знаходився, пастушки, вони побачили Месію, вони побачили Христа. Дивіться, кому Господь явився. Волхвам, царям, які зі сходу прийшли поклонитися, щоб весь світ знав про Христа. А також простим, звичайним пастушкам. Вони перші почули «Слава Вишній Богу, на землі мір, чоловіці благовіння», спів ангельський. Тому і проповідь священника, і слово священника тематику має одну – по-різному, різними словами. От, наприклад, зараз ми говоримо про те, що слово «здоров'я» для нас є дуже актуальним. Коли у нас день народження, весілля,
будь-яке таке світле мероприємство. Що люди взагалі бажають? Щастя, здоров'я і всього іншого. Це машинально, це формально. Зараз слово «здоров'я» формально не произноситься. Ми говоримо про те, що воно необхідно людині. Пандемія подіяла на душу людей, змінила розум людей, змінила серце, підхід, в тому числі до самого дорогого, що в нас є, та життя. Як правильно провести цей день? Ну, в першу чергу, треба пам'ятати, що Різдво Христове – це духовне свято. І застолье, воно є одним з таких важливих моментів, але не головним. Саме головне, щоб ми могли за цей рік, який пройшов, за це свято Різдва Христова подякувати Богу. А це може зробити, в першу чергу, в храмі Божому. Коли ми приходимо і приймаємо безпосередню участь в тому, що ми вдячні Богу, в тому, що ми прославляємо Його ім'я. Євхаристія в перекладі на нашу мову з грецької означає вдячність. І тому участь в богослуженні є першим необхідним для того, щоб людина відчула всю радість і весь сенс, весь смисл Різдва Христового. Потім, звичайно, з друзями, з рідними, один одного ми приходимо, колядуємо, опять-таки свідчимо перед Богом, своєю душею, перед рідними і близькими, і далекими, скажімо так, незнайомими людьми, про те, що Христос родився в колядках, які склали прості люди. І дивіться, це шедевр. Колядки зараз міняються, вони є нові, більш такі вони зараз музикально оформлені, але смисл склала їх душа людська, простий народ. Тому вони мають цінність і мають глибокий під собою фундамент віри простих людей во Христа. Чи відрізняється богослужіння під час ось такого великого свята, як Різдво Христове, від звичайного недільного богослужіння? В чому різниця? Чи правда, що, кажуть вірники, надзвичайну силу має молитва цей день? Молитва має завжди силу, але в ці свята вона особлива. Ви дивіться, є таке поняття «суточний круг богослуження», коли ми за один день пам'ятаємо святих або свято то чи інше, яке ми в сутки, за добу прославляємо Христа Спасителя. Є тижньовий круг богослуження, є річний. Так от, чому треба бути в храмі Божому на Різдво Христове? Ці піснопіння звершуються один раз в рік. Якщо уважно їх послухати, це просто потрясаючі, складно святими отцями, віками додаючи в Церкві Христовій, яка дарує людині відчути в повноті, для чого Христос родився, для чого Він прийшов на землю, і яку участь маємо ми індивідуально до тої події. Що би ви хотіли побажати вірникам? Я бажаю, щоб наше серце було відкрите до Бога, відкрите один до одного. Сам головна заповідь, яку Господь дарував, це заповідь любові. По тому знають, що ми учні Христові, якщо будемо мати любов між собою. Так говорив Іван і Господь. Тому цієї любові бажаю один одному. Без неї ми не зможемо існувати, ми не зможемо жити. Без неї не зможемо будувати своє життя, майбутнє. Тому нехай любов Христова, яку Бог приніс на землю своїм воплощенням, своїм Різдвом Христовим, панує не тільки на свято Різдва Христову, але в кожному куточку серця вона залишається на протязі цілого року, дослідуючи Різдва Христова і всьому нашому житті. Дякую вам за розмову. Ну, а нам, шановним телеглядачам, дякую за те, що ви були з нами. Віримо в краще. Побачимось на цьому ж каналі.